На початку жовтня 300 овець на замовлення однієї турецької компанії вивезли з України. Та турки вантаж не прийняли. Через бюрократичні перепони їх лишили у порту на 2 тижні без їжі та води. У цьому пеклі загинуло 54 тварини. Якби не волонтери, невідомо, чи вижила б із них бодай одна узагалі. Вівцям дали прихисток одеські зоозахисники. Тварини прийшли до тями. А минулого тижня 2 вівці народили перших ягнят. 5 малюків почувається прекрасно. Співчуття запобігає жорстокості.